Подивимося, що, як вона працює. Доброго дня, шановні глядачі каналу Булата.інфо. Доброго дня, шановні наші підписники, дилери і партнери. Сьогодні ми разом з вами завітали в магазин «Інструмент та садова техніка», а саме це є фірмова точка видачі компанії «Булата.ua». І сьогодні у нас буде цікавий огляд. У нас буде огляд в нашій локації під назвою «Мій інструмент». Ми вас познайомимо з новинкою на ринку України, з акумуляторною садовою технікою від світового виробника компанії Black & Decker. Сьогодні саме в нашому магазині, саме в цій локації нам надали змогу познайомити вас з цією новинкою. Цих продуктів не було ще на ринку, і ми першими потримаємо їх в руках. І сьогодні завдяки нашому провідному спеціалісту, а де ж він тут є? Давайте його пошукаємо. Олександре, дочитую останні технічні характеристики. Уявляєте, повітродувка 3 в одному, і це все на одному акумуляторі. Зараз будемо розкидати весь цей асортимент інструменту, та для вас, наші дорогі глядачі, я підготував аж 2 обзори на цю техніку. Тому давайте ж розкидаємо ж пошвидше, і я вам все про них розкажу. Цікаво, цікаво. Починаємо і спостерігаємо сьогодні 2 інструменти світового виробника Black & Decker на акумуляторній платформі. Буде цікаво, залишайтесь, жміть дзвіночок, підписуйтесь і обов'язково вступайте в дискусії. Починаємо! Я вас вітаю, наші дорогі глядачі, в локації «Мій інструмент», і сьогодні хочу вам розповісти все ж про 2 продукти від компанії Black & Decker в садовій тематиці. Це акумуляторна повітродувка та акумуляторна ланцюгова пила. Сьогодні ми проведемо анпакінг їх, а також перше таке враження ми з радістю поділимося з вами. Що ж, ну насамперед хотів би розповісти трошки про компанію Stanley Black & Decker, яка була заснована в 1910 році 2 інженерами. Це лише 2 людини заснували цю компанію, вони також працювали. І за весь цей час дуже багато нагород отримала саме ця компанія. І за весь цей час дуже багато завоювала сердець своїх прихильників. І ми з радістю співпрацюємо з цією компанією, з такою довгою та цікавою історією. І що ж, сьогодні хочу вам розповісти саме про ці інструменти. Наступні у нас також, як ви бачили в нашому прев'ю, наступні інструменти буде вже розповідати Олександр. А сьогодні зупинимося на повітродувці та ланцюговій пилі. І хочу спершу розповісти про найжаданіший, на наш погляд, для вас, наші дорогі підписники, а також для всіх клієнтів в Україні від компанії Stanley Black & Decker, це акумуляторна ланцюгова тиха пила. І хочу вас з нею познайомити. Ну і скажу чесно, не дочекався я Олександра для того, щоб самому не розпакувати цю пилу, дуже мені було цікаво. Тому перше враження вже є, воно звичайно позитивне, дуже приємні матеріали використані в зборці саме цієї пили, пластик та обрезинені рукоятки. Ну, про неї я вам трошки детальніше розкажу пізніше, а зараз хочу познайомити, що ж йде в комплекті. І, ну, перше і найголовніше – це акумулятор. Це літій-іонний акумулятор ємністю 2,5 ампер-години та 36 вольт. Також він, на ньому є індикатор заряду акумулятора. Зараз він заряджений на 30%. Ну, а для того, щоб зарядити його до повних 100%, в комплекті також іде зарядний пристрій для лінійки акумуляторів літій-іонних компанії Black & Decker 36 вольт. Та за допомогою цього зарядного пристрою ви зможете зарядити цей акумулятор до повного заряду за 1 годину. Ну і також в комплектації йде такий ось чохол для шини цієї ланцюгової пили, для того, щоб ви могли безпечно та комфортно її
транспортувати. Ну, а зараз хочу вас все ж запросити до найголовнішої, як для мене, частини цього огляду. Це саме огляд цієї ланцюгової пили. Хочу вам сказати, що дуже приємно був вражений якістю матеріалів, які використовуються при зборці цієї пили, тому що все виглядає та на ощуп таке дуже надійне та, мені здається, довговічне. Дуже порадувало те, що на цій пилі все регулюється без ключів. Ви регулюєте все лише руками. Натяжіння цепі та прижим шини. Далі, дуже цікаво було рішення по баку для того, щоб змащувати ланцюг. Також вона, кришка, знімається без ключів. Також тут є два таких смотрових віконця для того, щоб ви контролювали рівень масла. Повний бак масла можна заправити 110 мл. Що ж, ну і хочу вам показати, як встановлюється акумулятор. Дуже легко, до щелчка вставили, і вже ця пила готова до роботи. Лише потрібно буде залити масло. По технічній характеристикам тут встановлена 30-та шина, 30 см, товщина паза 1,1 мм. І хочу сказати, що ця пила, вона позиціонується як битовий інструмент преміум-класу. І на цьому інструменті швидкість цепі буде 5 метрів за секунду. Наприклад, у професійних пилах швидкість ланцюга складає приблизно 13-12 метрів за секунду. Тут майже в два рази менше, і це зроблено для того, щоб вона була дуже безпечна для битового користувача. Завдяки тому, що швидкість ланцюга тут складає лише 5 метрів за секунду, то стоп двигуна, він тут, в принципі, не потрібен, встановлений лише такий захисний щиток. Але також тут встановлена така ось запобіжна кнопка, без якої ви просто не запустите пилу, але якщо у вас щось трапиться, ви її відпустите і вона зупиниться. Ну і зараз хочу вам продемонструвати такий от перший запуск цієї ланцюгової пили. Подивимося, що, як вона працює. Ну, дуже цікаво, і хочу вам також сказати, що тести цих інструментів будуть у нас після всіх оглядів та анпакінгу. Ну і що ж, давайте будемо приступати до розпакування саме повітродувки тире пилососу тире мульчатора 3-в-1, і все це працює на акумуляторі. Скажу чесно, я її ще не бачив, я її не доставав з коробки, ми лише вскрили скотч для того, щоб було швидше вам все це показати. І ви зараз побачите саме перше враження від нас після анпакінгу. Ну що ж, почнемо. Тут іде інструкція з експлуатації, це все зрозуміло, дуже багато картону. Хочу, до речі, на цьому зауважити, тому що весь інструмент, скільки ми вже працюємо з цією компанією, ні одного разу не було такого, щоб інструмент був якось пошкоджений. Також такий же зарядний пристрій, як і у пилі. Далі знову упаковочний картон. Тут у нас, напевно, акумулятор. Акумулятор також на цій повітродувці йде літій-іонний, 2,5 ампер-години та 36 вольт. Також в сторінку його. Далі, тут іде дуже багато перехідників, так як це 3-в-1. Тут, напевно, такі, тут є ручка, тут є, зараз це будемо доставати. Так, тут іде ремінь для того, щоб можна було її повісити на плече. Тут іде ручка, за яку ви будете притримувати. Та тут іде для того, щоб працювати з пилососом, тут йдуть отакі ось колеса, які будуть встановлені. Ну, а також весь це кріплення. Далі, що ми бачимо ще в цій коробці? Також такі ось всі перехідники. Це ми будемо розбиратися трошки все пізніше. Це іде, так, це іде мішок для збору. Також ми його поки в сторону. Ну, саме така ось цікава. Чесно кажу, перший раз її бачу. Дуже цікаво
по ній розібратися. Всю таку технічну частину ми вже вивчили, але з технічної частини немає такого вау-ефекту, як ви достаєте її новеньку з коробки. Усі, ви бачите, ніхто нічого не доставав. Також одразу бачу, що тут є перемикач на те, щоб повітродувка працювала на видув або на всасування. Дуже легко перемикається до такого приємного фіксування. Тут у нас іде усі регулювання також йдуть на безключовому доступу. Також є регулювання по силі всасування або видуву. Максимальна сила видуву тут 280 км на годину, також вона працює і на всасування. Вона буде приблизно 88,8 кубічних метрів за хвилину пропускати через себе повітря. Ну, а що ж, подивимося, що там з у нас крильчаткою. Крильчатка у нас виконана з такого, можете побачити тут якраз, вона дуже гарно, що вона розібрана. Крильчатка виконана з пластику, ми можемо побачити. Також хочу вам її по... Олександр перевіряє дідовським способом якість інструменту, я так зрозумів. Ні, дійсно, пластик тут дуже з такого якісного матеріалу виконаний. Дуже приємно тримати в руках. Ось так ми поближче можемо вам показати, яка тут встановлена саме крильчатка. Також цей інструмент працює на двигуні на 36 вольт. І все це ви можете робити з ось цим акумулятором, який цей акумулятор, як ви вже побачили, я думаю, і замітили, що вони абсолютно ідентичні, як і на пилі, і як на іншому інструменті, який ми вам будемо показувати. Тому це єдина система, і це дуже зручно. Ну і зараз, дорогі наші глядачі, я зберу для вас цю повітродувку, та ми проведемо також перший запуск та невеличкий такий ось тест. Чекайте? А тут буде часткове. Ну і, шановні глядачі, зібрали повністю ми повітродувку тире пилосос тире мульчатор 3 в 1 акумуляторну. І зараз хочемо провести перший її запуск. По зборці ніяких питань не виникло, все інтуїтивно зрозуміло, все на застібках і дуже швидко ми з цим справилися. І зараз хочемо провести такий ось невеличкий тест разом з Олександром. Не на повну швидкість я буду її вмикати і... А тепер, шановні глядачі, я включу режим на всасування. Що ж, ну і розповім вам про те, що якщо ви працюєте в режимі на видув, видув реалізується через ось це тонше сопло, яке тут розташоване, для того, щоб у вас швидкість повітря була вища. А коли ви працюєте на те, щоб зібрати якийсь мусор або зібрати листя і тому подібне, то ви працюєте через сопло, яке більше діаметром. Ну і на цьому
такий ось невеличкий тест, я думаю, можна буде завершати. Якщо у вас виникнуть якісь питання, будь ласка, пишіть в коментарі. І ми з радістю після всіх оглядів і анпакінгу проведемо великий тест цих інструментів.